Ось так у захисних рукавицях, медичних масках, дотримуючись усіх правил безпеки, працюють митники та прикордонники на КПП «Лужанка». У зв'язку із карантином більшість КПП країни закриті. Тут поки що ще можна перетнути кордон. Проте здійснюється це все у спеціальному режимі. Оскільки пішки перетнути кордон заборонено, для громадян виділили спеціальні автобуси. Що стосується громадян, які прямують через кордон без транспортних засобів. Така інформація узагальнюється нами щодо громадян, які прямують в Угорщину. Також те саме роблять наші європейські партнери, як з угорського боку, так і з румунської сторони. Повідомляється, яка кількість громадян є у них перед пунктом пропуска. Відповідно, прикордонниками спільно з головами райдержадміністрації організовано взаємодію по виділенню транспорту саме для того, щоб доставити цих громадян на територію України. В таких автобусах перевозять не більше 10 осіб. Безпосередньо на кордоні з метою посилення безпеки громадянам, які повертаються в Україну, міряють температуру. Також їх зобов'язують підписати спеціальні форми. По поверненню на територію України усім громадянам, які повертаються, видаються пам'ятки про те, як вони мають себе поводити впродовж 14 днів після того, як вони повертаються на територію України. А також спеціальна форма, в яку вони вносять свої установчі дані та адресу, куди вони прямують. В кінці доби ці дані передають у штаб тимчасової протиепідемічної комісії для протидії поширенню коронавірусу при Закарпатській ОДА та співробітникам Національної поліції. Варто додати, що законом передбачена відповідальність за недотримання карантину. В Кодексі України про адміністративні правопорушення є передбачена стаття 44 з позначкою 3. Максимальною санкцією даної статті є штраф для громадян до 34 тисяч гривень і для посадових осіб до 170 тисяч гривень. Також є встановлена кримінальна відповідальність. Максимальне покарання за статтею в Кримінальному кодексі є позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Варто додати, що вантажні перевезення здійснюються регулярно. У Мукачівського прикордонного загону вантажні перевезення здійснюються тільки в пункті пропуску Дяково. Відповідно, на в'їзд і на виїзд обмежень щодо перевезення вантажів немає. Те саме стосується і вантажів, які прямують через територію України транзитом. У Мукачівському прикордонному загоні закликають громадян бути відповідальними, свідомими та залишатися вдома. Хотілося звернутися до усіх громадян залишатися вдома. І останнім часом наголошують про те, що всі правоохоронні органи, медичні служби залишаються на своїх робочих місцях заради громадян. Отож, просимо, щоб і громадяни по можливості все ж таки залишалися вдома і не піддавали небезпеці себе, своїх рідних, а також людей, з якими вони можуть контактувати. Про те, як здійснюють контроль, у підсумковій програмі «7 днів».